Шановні друзі, Олексій Гончаренко, і зараз ми будемо говорити з вами про саме головне в країні – про мобілізацію і демобілізацію. Саме в такому має бути завжди, вони мають стояти поруч. Бо ми так і не вирішили з вами питання демобілізації військових. Це є ганьба. Це є колосальна проблема, яка залишилася. Це питання, яке ставлять десятки тисяч військових. Як так може бути, що вхід є, а виходу немає? Це питання, яке ставлять сотні тисяч їхніх родичів. Жінки, які виходять на вулиці з простим питанням, коли додому повернуться наші чоловіки, наші батьки, наші сини. Так не може бути, що служба безкінечна. Так не буває. Навіть ув'язнений знає свій термін ув'язнення. Українські військові не знають, скільки їм служити. І це руйнує морально-психологічний стан в армії. Це нищить процес мобілізації. Бо задумайтесь самі, кому ж цікаво, хто ж захоче іти, коли вони не знають, скільки служити. Да, є патріоти України, які пішли тоді, 2 роки тому, врятували країну. Але давайте будемо відверті, ну не можуть всі люди бути однакові, не може бути так, що всі підуть добровільно. Для багатьох людей дуже важливо знати умови. Іду, наскільки, яка зарплата, яка відпустка, що? І на це питання ми не даємо відповіді, не даємо. Вірніше, ми даємо відповідь, і ця відповідь є жахлива. Ця відповідь говорить, служити будеш вічно, служити будеш безперервно. Це ненормально, так не має бути. І якщо хтось думає, що тема демобілізації після того, як ганебно в останню ніч з ключового закону вона була виключена, якщо хтось думає, що ця тема зникла, якщо хтось думає, що тепер можна це ігнорувати, ви глибоко помиляєтесь. Доведеться на це відповідати, доведеться. І Верховний Головнокомандувач, президент Зеленський, нікуди не піде від цього питання. І народні депутати України нікуди не підуть від цього питання. Це питання номер один, яке є сьогодні в державі. І ми зобов'язані з вами його вирішити. Ми рано чи пізно ми все одно встановимо терміни служби. Я в цьому не сумніваюся. Але до того моменту, на жаль, ми нищимо моральний дух. Ми проявляємо неповагу до наших військових. І це є абсолютно неприпустимо. Друге. Ну скільки можна тільки батогом? Ну знову закон про батіг. Підвищити штрафи, посилити. Ну дайте ж цим військовим права. Дайте військовослужбовцям повагу. В Верховній Раді України лежить мій законопроект, який дає, окей, ви поки боїтесь навіть слова демобілізація. Ви виключили його всюди, де могли виключити. Дайте людям хоч перепочити. Ну дайте людям тоді, щоб вони хоч повернулись, побачили свої родини. Я запропонував такий законопроект. Це дати право військовим за кожен відслужений рік служби дати одноразову відпустку місяць. Тобто ті, хто служить вже 2 роки, мали би право зараз отримати 2 місяці відпустки. Ті, хто служить там рік, півтора, 1 місяць. Без, тобто це одноразово, це не враховуючи 30 днів на рік, які має кожен військовий. Але дайте зараз, щоб тим людям, які вже 2 роки служать, а деякі вже 3-й рік, дайте їм зараз ці 2 місяці. Дайте їм повернутися до своїх родин. Дайте їм владнати свої домашні справи. І потім вони повернуться. Вони повернуться на службу, але їхній моральний стан буде вже абсолютно іншим. Воюють не роботи, воюють живі люди. І ці живі люди заслуговують на повагу. Ці живі люди заслуговують на те, щоб їхні права були враховані. Щоб вони побачили своїх рідних. Щоб їхні рідні побачили їх. Це ми зобов'язані з вами зробити. Проста пропозиція. Невже мені і цього доведеться добиватись, як минулого року ці 30 днів відпустки на рік, коли тут довелося блокувати парламент годинами? Я дуже не хочу, щоб ми йшли таким шляхом. Тому почуйте, прошу,
шановного Голову Верховної Ради, Погоджувальну Раду, будь ласка, виносьте цей законопроект, дайте людям взяти ці відпустки, дайте людям перепочити, а потім все одно доведеться повертатись до питання демобілізації. Ну хоча б дайте їм сьогодні ту відпустку, яка дозволить їм видихнути. І багато хто з них після цього вже з абсолютно іншим настроєм повернуться в зону бойових дій. Це правда. Тому, і це наше завдання це зробити. Наступне питання – грошове забезпечення. Друзі, ну ми проголосували тоді цей закон, і нам далі сказали, з нього виключили всі надбавки, але далі Кабінет міністрів прийняв постанову додати 70 тисяч. Де 70 тисяч додані? Ну просте питання, де вони? Ну сьогодні в нас 8 травня. Закон цей приймався, а постанова, це було 11-12 квітня, постанова Кабміна. Скільки чекати ці 70? Ну це знову буде знущання з цією тридцяткою. Дали, забрали, Рада проголосувала, заблокували постановою Цабаля, оцією негідною, яка вже другий рік блокує повернення тридцятки. Тепер прийняли рішення дати 70-ку. Де вона? Де 70 тисяч гривень? Де ця доплата, яку пообіцяли, кажуть, тим, хто безпосередньо на нулі, начебто от добилися, Рада доручила, Кабмін виконав. І де воно? Ну, просте питання, де воно? Взагалі, от ми розглядаємо зараз цей закон. Це надважливий закон. А в мене питання просте, я щось не розумію. А де представники Міністерства оборони, Кабінету міністрів? А, тільки що були, ну дай Боже, може повернуться. Ну це на такому законі важливому мав би бути, ну точно, міністр оборони. Де наш міністр оборони? Я не розумію. Це що, неважливе питання? Чому їх нема? Хочеться почути відповідь на просте питання, коли з'являться наше Міністерство оборони, яке тільки що було. Де ті 70, які ми пообіцяли людям? Де вони? Ну їх немає. Коли буде вже все прийнято? Скільки людям чекати на ці накази? Скільки людям чекати на ці постанови? Ну люди не мають бути заручниками цього. Якщо вже щось пообіцяли додати 70 тисяч тим, хто безпосередньо на нулі-нулі, ну так давайте вже їх додамо, давайте це зробимо, а не будемо знущатися. Далі, ротація. Теж хочу нагадати, в законопроєкті про мобілізацію, який тут був ганебно прийнятий, який був замінений в останній день, який стільки викликав бурхливої реакції в суспільстві, в усіх, який нічого доброго не приніс, ми вже це з вами бачимо. Так тепер питання, там були ротації, їх в останню мить прибрали, ротації. І сказали, до питання ротації ми повернемося. Питання ротацій вирішать військові, вирішить військове командування і Міністерство оборони. Я знов питаю, де Міністерство оборони? Що з ротаціями? Хто і коли нам відповість на це питання? Коли вони будуть відбуватися, ці ротації? Чи це знов було на словах? Ну прості ж норми пропонували. Після трьох місяців на нулі, хоча б один місяць на відведення і відпочинок. Відпочинок не у відпустці, а хоча б там на другій-третій лінії, чи на місці постійного дислокування. Навіть цього не зробили. Ротації нема, додаткових відпусток нема, грошове забезпечення, яке обіцяли повернути, нема. Що є? А є знущання з людей, яких зараз всіх визнають придатними, де зараз відправляють обмежено придатних на переобстеження. І ми вже чуємо, як воно відбувається. 95% придатні, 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 всі придатні. Ну і жахливі історії. Ви бачили там відео, як людину, яку присилають, що вона придатна, він не може тримати склянку з водою в руці. Йому кажуть, придатний, кулеметник. Він не може тримати, вона отак от нього. Що ми робимо? Ну невже це і є посилення армії? Невже ми не можемо відпустити вже тих людей, які все, що могли, ти віддали батьківщині? В нас далі залишаються виведені поза штат. Навздалі залишаються люди, які не отримують де-факто нічого.
нічого не отримують, служачи сьогодні в Збройних силах України. Їх не відпускають, бо їх тепер визнають придатними ще. Посад для них або придатними під певні там логістика, зв'язок, але посад цих немає. Немає цих посад в цій кількості. І все, далі ці люди висять між небом і землею. Довго це буде тривати, скажіть мені? Ну це ненормально, це неможливо. Довго буде тривати цей бардак на кордоні? Ну скільки буде це тривати, оцей закритий кордон? Насправді не півзакритий, куди тільки підійди з грошима. Маєш гроші, будь ласка, відкритий кордон. Не маєш гроші, закритий кордон. Військові у відпустку, виїхати – це ціла історія. Там родина живе, наприклад, в Польщі, військовий воює, нарешті отримав свою ту відпустку, ці 15 днів, і теж не може оформитись нормально виїхати. Люди віку взагалі не військово, ті, які все одно не призвуть. Чому ми не випускаємо цих людей? Чому ми не даємо можливість цим людям виїхати за кордон? Які все одно ми не збираємось їх призивати? Чому ми тримаємо тих людей, яких є всі законні підстави? Ну, я не розумію. Ми створюємо дебільну систему, в якій головне корупція. Хтось на цьому шалено наживається. Хтось далі знаходить трупи на березі Тіси. Ну, це ж ви бачили ці репортажі з цієї Тіси? Ну, це жах якийсь. Ну, нащо це робиться? Що ми робимо? Ми чого ми добиваємося? Хтось боїться заїхати в свою країну, бо знає, що заїдеш, вже не вийдеш. І що далі? Що, в чому сенс? Чого ми добилися? Тому, друзі, це прості, зрозумілі питання. Це ті питання, які ми маємо з вами вирішити. І просто підвищенням штрафів, черговим по того, ми їх не вирішимо. Ми маємо створювати підстави, ми маємо створювати повагу до військового. Та якщо б люди знали, що військовий отримує, так, 20-100 грошове забезпечення, плюс 100 тисяч бойових, плюс тим, хто на нулі-нулі, ще 70, 190 тисяч гривень, якщо повний місяць, або в розрахунку на дні по 6 тисяч гривень за такий день. Ну, люди скажуть, да, це реальна зарплата. А ще відпустка, да, нормальна. А за відслужений календарний рік ще відпустка, нормальна. І ротація, хоча б один місяць після трьох безпосередньої важкої фронтової роботи, окей. І коли люди це побачать, то в нас не буде і проблеми. Да, хтось не хоче служити в будь-якому випадку, з ними тоді і можна боротися. Але комусь, давайте створимо ці умови, давайте ж ми це нарешті з вами зробимо. І ще раз, і саме головне питання, і скільки так служити? Тим, хто готовий служити безкінечно, честь, респект, повага, дякуємо. Ті, хто втомилися, мають знати – я відслужив 2 роки, я чесно служив, я йду додому, я відслужив 18 чи 36 місяців, ну давайте хоч якийсь термін введемо, я йду додому, я знаю, скільки я маю прослужити, і після того вже я вільна людина, хочу йду додому, хочу залишаюся. Українці не кріпаки, українці – козаки, вони хочуть свободи, вони хочуть знати, вони хочуть поваги. В цьому сенс. І це має бути зроблено. І ми з вами цю тему не зможемо обійти. Ця тема обов'язково, її нам доведеться обов'язково вирішувати. От той простий перелік питань. Знову кажуть, що було Міністерство оборони, до речі, я теж бачив пані заступницю міністра, і зараз я її не бачу. Ну, не знаю, тут і депутатів я бачу, я вам скажу зараз, 3, 5, 7, 10, 17, 25, ну, десь 30-35 депутатів присутні в Верховній Раді. Все вже, друзі, все, значить, втомилися. Перший робочий день в травні, 8 травня, це скільки ми сьогодні відпрацювали? 3 години, залишилось 35 депутатів, уряду немає, президента немає. Ми вирішуємо якісь питання. Що ми вирішуємо реально? Ну, чи це правильний підхід до нашої роботи, друзі? Ну, це катастрофа. Так, як зараз це відбувається, не має бути. Так, як зараз це відбувається, воно викликає неповагу в суспільство, воно викликає неповагу, в тому числі, до тих рішень, які ми тут приймаємо. Ми демонструємо своїми діями –
ми демонструємо своїми підходами насправді неповагу до військових. І це є дуже неправильно. Це є саме найгірше, що тільки ми можемо зробити. Тому я закликаю Верховну Раду України повернутись до питання демобілізації, встановлення чітких термінів служби. Раз. Ротації. Два. Відпустки тим, хто відслужив календарний рік під час повномасштабного вторгнення, хоча б один місяць додаткової відпустки, щоб вони владнали свої родинні справи. Три. Чотири. Уряд має виконати рішення, яке ми їм доручили, яке вони прийняли, а до сих пір нічого не зроблено. Про 70 тисяч. 70 тисяч мають бути з 1 квітня, як було обіцяно. Сьогодні 8 травня. Коли буде прийнято рішення? Коли почнуть виплачувати гроші ці додаткові? Ми маємо повернутися до питання доплат всім військовим. Не можете тридцятку? Ну сьогодні реально, ми ж бачимо і ціни, і інфляцію, і все. Заморожена ставка 20 100 гривень, ну це вже ні про що. Ні про що, не можемо додати всім. Давайте додамо, не можемо всім додати 30, нам говорять. Хоча знаходять гроші на різноманітну дурню. Ну давайте додамо всім хоча б 15 тисяч гривень. Давайте якось підвищимо заробітну плату на грошове забезпечення наших військовослужбовців. Без того, що ми розгорнемось обличчям до військових, без того, що ми почнемо поважати їхні права, без того, що ми створимо в державі ситуацію, коли сама шанована людина в державі – це військовий. Коли ми це з вами зроблимо, мінімум 50% проблем з мобілізацією будуть зняті. Мінімум. Військовий буде знати, скільки служити, військовий буде знати, скільки за це отримує, військовий буде знати, що буде отримувати повагу, і тоді ми мінімум 50% проблеми вирішимо. Тільки закручуванням гайок ми їх не вирішимо, а можемо врешті-решт призвести тільки до ще гірших наслідків. Тож, друзі, повертаємось обличчям до військових. Слава Україні, героям слава має перестати бути просто словами, а має це героям слава наповнитись конкретним змістом – повагою до військових, захистом їхніх прав. І так переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!